Так, друзяки, сьогодні обрали кабанчика, Кузю. Кузі було 11 місяців і 2 дня. За дочки 21-22, лопатки 10-11, одна 10, друга 11. Ошийки в двох половинках м'якоті 10 кг. 5500 на 11 кг всього. А ці отбивнушки 6600. Хто повне Кузю, ми хотіли оставити на хряка. І, коротше, оставили. Він нам не подобався, ми його скастрували. І оце він жив, ріс. І прийшло время його убрати. Товщина сала, ну, понятно, 11 місяців, понятно, що буде більш-менш товсте. Не таке, як в 6, в 7 і так далі. 11 місяців, є 11 місяців. Зараз ми доберемося, бо підчерьовок дуже здоровий, ну, товстенький такий. Доберемося до підчерьовка. Його. Так, це на що? Ага, це лопатки. Отак сюди. Це тоненьке сюди. Прийшло время Кузі, ну, звісно, сальненьке сало, звісно, в Кузі, ну, а що він лежав, нічого не робив, тільки їв. Ну, звісно, є товщина. Товщина хороша. Так, це вже можна убирати. Зараз ми це сюди уберемо, це сюди. Це у нас задок. Так, друзяки, дивіться, що в нас є в наявності. В нас є в наявності кручене сало з часником. Небагато, але є. Ну і опять же ж буде, Віка накрути багатенько ще буде з Кузі. Також будуть тушонка по-стасяновськи в продажі і смалець. Без смальця ніяк. А смалець ви самі знаєте, на картошку, на все, просто бомбело. Це таке, як його можна. Ну я тобі положу, а тут потім розбиратися будеш. Зараз вам розкажу по ножам мої наблюдення. У нас дуже пішов спрос на китайський. Я думав, будуть брати в основному Бразилію, оригінал. Ну, а Китай, ну так, будуть брати, але небагато. А ні, пішов спрос дуже на китайський. І почали казати, а чого ви тільки такі, ну, китайські? Чого нема такі, як я ріжу, ось, допустим, у мене бразильський, здоровий. Чого нема таких китайських? Є такі і китайські. Ось він появився. Так, ви дивіться, цей китайський стоїть 450 гривень, а оригінал Бразилія 1250 гривень. А оці всі сині, жовті, і червоні, білі по 200 гривень Китай. Оцей 200, а в оригіналі 770, а так 200.
Ну, а ті всі там 200-250, які там чуть більше, чуть менше, то вже таке. Тобто, як треба, заказуйте, все є. Опа. Сюди його. Для кухні, не іменно ж розбирати для розборки, а для кухні теж люди беруть. Яка різниця. Так, що нам тут ще осталось? Все вже дорізалось. Ну ті кусочки тоді. Це вже вік, ти потім чи покрутиш на этот, на сало щасником. І тепер саме важке це підчеревок. Тяжова артилерія, як я завжди кажу. Будемо пробувати різати її. Да, сейчас я сюда положу. Опа. Печеревок одна половина килограмм, наверное, 15, если не больше. Новый ящик для сала. Так, и мое наблюдение. Вот бразильский ниш 1250 гривен. Ну, тут понятно, і Бразилія, і Трамантіно, Карбон, там все, і серія, номер, все є. А ось, допустим, китайський. Немає ні серії ніякої, ні номера, ні де нічого. Ручка така удобна. Ну, удобна. Ось в цьому удобна ручка. І товщина самого ножа товща, ніж оригінал. Ось оце оригінал. А це Китай. Набагато товще. Почти, мабуть, на міліметр. Якщо тут 2,5 до 3, то тут 4 міліметри починається товщина. Хочу ним попробувати, раді інтересу. Я завжди таке, що здорове. Цим бразильським, а це буду пробувати зараз китайським. Ці всі ми пробували, ріжуть просто колосально. Ну, іменно нарізку робити. Так. Давай сразу попідравнюємо. Ну так, такі здорові куски підчеревка лучше здоровим ножом. Набагато удобніше. Ой, взагалі як в масло. Так, це оце ж все йде на обрізки. Це все йде на обрізки. Так, починаємо. Звісно, все ще гаряче. Так, пробуємо. Йому, звісно, постить хорошо. Ну, зараз понарізаємо. Воно просто в кусочках краще остине набагато. Де взагалі одне м'ясо? Одинадцять місяців, а тюльпанами різали було 12 місяців. Ну, Кузя чуть-чуть не дотягує по всім показникам, якщо взяти іменно задки, ошийки, не дотягує чуть-чуть до тюльпана. Ну, він і Кузя ж на місяць менше від тюльпана. Ото і не дотягує.
Так, ну ось, ще й не вліз під черевок. А так він швидше просто остиває. А в здоровому пласту, ну, довго буде. А так можна, якщо жарко, зараз просто сильної жари нема, і холодильник цей включати, і можна і кондиціонер включати. У нас і те є. Так, куди його? Всього багато. Тут завжди місто хватає на все, а це... Отак. Давай цей кусочок. Свіже, свіже. Фух. Так, це обрізки. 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 Пробувати? Ну, попробуємо, так. Да. Зараз спину і бока попробуємо. Зараз доріжу. А як же ж? Давай це все обріжемо. Цей кусочок на відходи. Попробуємо. А як не пробувати? Бо ж кажуть, Стас, ти порізав і не пробував. Де взагалі ось з м'ясом. Диви. Який кусочок хороший. Кусочок генеральська. Та не треба соль. Ну, то вста. Нож дуже хороший. Оце взагалі легко-легко різати. І хорошо, що він здоровий. Маленьким би, звісно, важче було. Ну, я маю в виду, лезвие коротше. А це лезвие длинне. Удобно дуже. Нормально. Ось, китайський взяв. Це новий лежав. Отличний. Ну, іменно, я ж кажу, китайці вони... Ну, да, качество, звісно, підхрамує. Ну, там, допустимо. Не так держи воно, не так довго буде заточку держати, чаще поправляти треба, ну, ціна. Кожен сам робить вибір, кому яке треба. Ну, диви, який взагалі. Кусочок який. Ще все гаряче. А гаряче, ви ж знаєте, що саме хуже це нарізати свіже. Та я його сюди доріжу. Ти доріжу, а потім... Ну ось, взагалі не напрягаюся. Тут кінці треба напрягтись, бо товсте дуже. Такі кусочки. Да, треба, щоб воно все полежало трошки остило. Значить, по цінам. По цінам у нас нічого не міняється. Ну, хто в нас бере, і так ціни всі знає. По ножам, бразильські ножі. Є в наявності мусати. У нас тільки бразильські, китайських мусатів немає. Теж ціни різні на Бразилію. Ну, а на Китай, я вам сказав, по 200 гривень, оці, цей здоровий, що я різав, 450, там 400, 350 і
пішхон, оці всі різнокольорові по 200 гривень. Ну, ось таке, як у мене, це виходить, це оригінал, а Китай 200 гривень, а оригінал, ну, я вже казав, 770. Так, пробуємо сало. Пробуємо. Так, внизу я хотів, може, тут, а воно ж однаково, що там, що там. Ну, давай, попробуємо ось. Давай, я тут попробуємо. Давай, соль. Я зараз і додому піду обідати, бо їсти хочеться, трошки слюна підтікає, ну, не обращайте уваги. Ну, ось такий кусочок. І шкурочкою. Ну, спина завжди йде чуть менше, чуть м'якше і бік чуть м'якше. А під черево, звісно, треба пожувати. Закоста теж м'яка і тоненька. Ну, кожен по-разному. Ну, це... Отак хочеться нарізати таких кусків, на хліб положити і зробити той хаковський бутерброд. Гам-гам. Ну, упечене дуже добре. Давай назад. І сала дуже багато. Не знаю, дуже всього скільки кілограм, ну багатенько. Кілограм, ну до 40, да? Та, навірно, до 40, да. М'яса, скільки ти прикидував м'якоті? Кіл 70, да? Ну, кіл 70. 80. Ну, задки, по, задки 22 і 22, 44, лопатки 54-64. 76, ошийки 86. Та, де тут? Більше 90. А, ну, я 100 кілограм м'якоті тільки. І сало кілограм 40. Плюс галяшки, це все. Здоровий. Хто понімає, який вес, напишіть примірно. Я як йду, оце як ми убрали кабанчика, йду зараз їсти. У нас сьогодні що? Рис. Рисова каша. Ребрушки. І тушонка по стасям. І тушонка. Ну, тушонку то ми сюди на хліб мажемо. Ам-ам, і в кашу додаємо. Бомбезно. І кусочок собі відрізаю і дуже ж вдома наріжу, вже нормально сідаю і отож з чорним хлібом їм. Зараз пройде обід, поїмо. Віка фасувати, розподіляти. Вечором крутить, так, да, що в нас обрізки, перекручуємо і ставимо на доміння. А я, дядь Саня зараз обідає, будемо укомплектовувати, дособирувати буржуйку. І сюди, ну я не знаю, я на сьогодні був тут, а Віка, ми не притягнемо туди буржуйку встановлять, бо треба довбати це вже, не, ну вже завтра будемо. Ну, коротше, отак. Отак зібралися з Кузей. Слідуща у нас обізянка. Сьогодні у нас Кузька, а слідуючий буде обізянка. І все, Кузі обізянки не буде. Ну, Кузю, ну теж вже почав жиріти, вже бачите сало, яке понаганяв, це тільки 11 місяців. Так, да, багато відходів, багато обрізків, тазиків, багато, ну, тобто багато обрізків. І м'якоті багато, всього багато. Ну, вкус просто колосальніший, просто не передаш. Заказуйте, є. Та все є, дзвоніть. Ми постійно ріжемо. Так, постійно ріжемо. Один-два в неділю постійно ріжемо. І я думаю, воно так постійно буде, тому що одніх... Ще тих багато вирізати, а отут піднімається, а ті родилися, теж вже скоро місяць буде, і воно, це буде цикл постійний. Коротше, отак.